5 та 6 жовтня в обласній станції переливання крові проходить акція «Милосердя в серці кожного дніпрянина». Подружжя Сатуновських здає кров кожні 2-3 місяці. Спочатку став донором чоловік, потім долучилася і дружина. За статистикою, кожна третя людина на протязі життя потребує донорської крові. І лише 4% населення всього світу стають донорами. Але можуть бути більше 15%. Просто люди бояться, є якийсь бар'єр. Це не страшно, це не боляче, це не займає багато часу. Чоловік Ольги Артем навіть має картку активного донора. Каже, крім допомоги іншим, отримує користь і для свого організму. Зрозумів, що для чоловіків це корисно з якоїсь сторони, а якщо ще цим можна комусь допомогти, то це об'єднання двох добрих факторів для життя. Аби долучитися до донорства, усі бажаючі мають приїхати до станції та записатися в реєстратурі. У нас попередньої реєстрації немає, тому донор чи особа, яка виявила бажання здати кров, він може приїхати безпосередньо по цьому адресу, проспект Богдана Хмельницького, 17, і зареєструватися у нас на здачу крові і відмітитися в реєстратурі, що він здає по акції. Щодня до станції приходить до півсотні донорів, серед охочих поділитися кров'ю і 21-річна Неля. Поки триває процедура, розказує, зробити добру справу їй підказує серце. Коли я знаю, що в мене кров чиста, і так я стараюся цього придержуватися, щоб держатися здорового способу життя. І коли я відчуваю, що я можу цією кров'ю поділитися, то в серці виникає таке бажання, що я маю це зробити. Аби кров була придатна для подальшого використання, у центрі рекомендують дотримуватися певних правил. Сутки з 6 вечора чоловік ісключає все жирне, до 2 літрів жидкості насичається організм, з утра легкий постний завтрак. Це ісключається все жирне, легкий постний, це печення, булочки з медом, з варенням, чай, обильне питьо, щоб після донації чоловік чувствував себе добре. Після здачі крові донор залишається під наглядом співробітників центру 10 хвилин. Кров відправляють на центрифугування та розділяють на складові. Після обстеження животворящої рідину відправляють у медзаклади міста та області. Акція триватиме і 6 жовтня. Усі охочі можуть здати кров в обласній станції крові з 8 до 13. Альона Гребельник, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».